І зараз на зв'язку зі студією Ігор Жовко, заступник і голови Офісу Президента. Доброго вечора, пане Ігоре. Добрий вечір. Росія у відчаї та, по суті, зазнала невдачі. Таку думку сьогодні на прес-конференції висловив президент США Джо Байден. Він знову запевнив, що Штати підтримують Україну, що вони продовжать допомагати зброєю. Яка підтримка США сьогодні потрібна Україні? Чи достатня допомога та, що є на сьогодні? Ну, власне, США дійсно останніми буквально тижнями суттєво нарощують обсяги своєї підтримки, це і військової підтримки, це і два транші по 800 мільйонів доларів, про які оголошував особисто президент Байден, і там постановки саме того військового обладнання і зброї, яке потрібно Україні. І не будь-яка зброя, яка не потрібна якійсь іншій країні, а та зброя, яку ми просили і яку Сполучені Штати почали надавати. І остання допомога, яка була виділена під час візиту державного секретаря і секретаря з питань оборони до Києва і зустрічі з президентом, також вагома. Ну і буквально от свіжа новина про те, що щойно Палата представників схвалила закон про ленд-ліз. Це також про військові постачання, і тут, до речі, і зброя, і медикаменти, і їжа. Це широкий спектр постачань. Це той механізм, який вже відомий в світі, який Сполучені Штати Америки використовували, ще, зокрема, під час Другої світової війни. Це також дуже буде корисно для України. Тобто, ще більше пришвидшиться темп і, скажімо так, спростяться процедури відповідних постачань. Але, безумовно, це ще недостатня кількість зброї, яка потрібна для України. Наші партнери Сполучені Штати Америки, не лише Сполучені Штати Америки, про це знають. Вони знають про точні наші потреби, знають про кількість, про обсяги. І відповідним чином будуть такі постачання нарощувати. Європейський Союз зараз розглядає можливість скасування усіх тарифів та квот на український експорт, аби підтримати економіку країни у час війни. Наскільки це ймовірно, і якщо так, то в які терміни? Ну, процес почався. Вчора президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про це в розмові з президентом України. Президент України подякував за цей вчасний крок Європейської комісії. Він відбувся одразу після аналогічного кроку з боку ще нашого одного партнера Великої Британії. Рішення Європейської комісії дійсно важливе. Воно говорить про скасування імпортних квот на українські товари і аграрної продукції. Перш за все, це наші найбільші статті імпорту до Європейського Союзу, тобто нульові мита та квоти терміном на один рік. І також на продукцію нашої сталеливарної промисловості. Там була трошки інша система захисту, там був антидемпінговий захист і додаткові мита. Тому це також на один рік скасовується. Це дуже вчасний крок, який дійсно допоможе і нашим торговельним зв'язкам з Євросоюзом, і допоможе країнам європейським та іншим країнам світу подолати ту продовольчу кризу, яка може відбутися, якщо Україна не зможе постачати свою продукцію. Адже крім проблеми інфраструктурної, логістичної, заблокованих портів, також здавалися в знаки оці мита, які були застосовані. Це рішення ще мають ухвалити держави-члени Європейського Союзу і схвалити Європарламент. Ми дуже сподіваємося, що це буде швидко. Давайте говорити про терміни декількох тижнів. Над цим мають працювати вся українська влада і уряд, і наші дипломати. Тому впевнені, що вже найближчим часом це рішення вступить в силу і дійсно спростить наші торговельні і пожвавить наші торговельні відносини з Європейським Союзом. А скажіть, будь ласка, от зустріч міністрів оборони різних там країн на військово-повітряній базі США в Німеччині та в Рамштайні назвали переламною у питанні надання Україні військової допомоги. Скажіть, чому саме зараз відбуваються такі зміни, на вашу думку? Ну, тому що представники тих країн, які були, які зібралися на військовій базі в Рамштайні, на американській військовій базі, повірили в те, що Україна дійсно може і має змогу, здатність, вміння, бажання перемогти. Потрібна лише та допомога, яка потрібна. Потрібна зброя. Це те ж саме, що про ленд-ліз. Штати б ніколи не ухвалили цей закон, якби б не вірили в перемогу України. Сполучені Штати Америки ніколи б не ініціювали цю зустріч, про яку ви говорите, якби не вірили в перемогу України. Тому це дійсно переломний момент. Багато називається зустріч переломним моментом. Це дійсно створення певного формування конкретної спрямованості проти конкретної країни-агресора. Україна тут знову на передовій, Україна буде й далі боротися, але Україна дуже розраховує про що всі ті задекларовані принципи, які були під час цієї зустрічі, і те, що тут там обговорювалося за закритими дверима, буде
найближчим часом втілено в життя. Франція може стати одним зі світових гарантів безпеки України після припинення війни з Росією. Про це заявив радник президента Франції. Позиція Парижа не завжди була однозначною, навіть самого президента Макрона. Однак вони продовжують наголошувати на підтримці України. Яка роль зараз у Франції для нашої держави? Роль Франції для нашої держави завжди була, є і буде визначальною з декількох аспектів. Ви дійсно сказали про гарантії безпеки. Україна розраховує, що Франція стане одним з майбутніх гарантів безпеки України після закінчення війни. Роль Франції, безумовно, важлива для України з точки зору, наприклад, забезпечення наступних санкцій Європейського Союзу. Тут роль Франції є однією з провідних. І дійсно ми говоримо з нашими французькими партнерами про те, що шостий пакет санкцій має точно містити ембарго на нафту в якомога ширшому варіанті. Роль Франції важлива, в тому числі у постачаннях зброї. Роль Франції важлива у питаннях європейської інтеграції України. Франція зараз головує в Європейському Союзі. І до кінця червня вона буде головувати. Тому ми сподіваємося, що ще до кінця червня, до кінця французького головування відбудеться та важлива подія, на яку ми чекаємо, а саме надання статусу Україні країни-кандидата на членство в Європейському Союзі. Ну, а президент Макрон, сподіваємось, позбавився вже цього тягара політичного, який давив на нього під час кампанії. Зараз президент Макрон має сформувати уряд. Найближчі два тижні очікуємо новий уряд Франції. Ну, також слід не забувати, що президента Макрона ще чекають вибори до парламенту Франції. У червні відбудуться вибори до парламенту. Тому, скажімо так, цей період також, очевидно, з політичної точки зору у Франції буде напруженим. Але нам важливо, що Франція дійсно залишається одним з найміцніших партнерів України. Свою підтримку Україні висловив прем'єр Італії Маріо Драгі. Під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським він пообіцяв відвідати Київ. Чи долучиться Італія до держав гарантів безпеки? І хто ще може бути в цьому списку? Німеччина? Італія дійсно зараз демонструє дійсно потужні вияви підтримки Україні. Дійсно, і під час телефонної розмови президента України і відповідно було запрошено прем'єра Драгі відвідати Україну. З італійського боку також і до цього лунали сигнали про те, що прем'єр-міністр, як тільки буде змога, готовий відвідати Київ і зустрітися з президентом Зеленським. І дійсно Італія також сигналізувала про свою готовність стати гарантом безпеки. Тому буде дуже важливо, якщо Італія дійсно це зробить. Так, Німеччина одразу називалася серед числа гарантів безпеки, тому, дивіться, вже формується досить така потужна команда гарантів безпеки для України. Це дійсно ключові країни європейського континенту, країни, від яких залежить безпека усього європейського континенту в майбутньому. Пане Ігоре, я дуже вам дякую за розмову. На жаль, час обмежений. Було дуже приємно. На зв'язку був Ігор Жовква, заступник голови Офісу президента України. Дякую. Дякую.